Вітаю, мене звати Олена Ваховська, поруч зі мною Сергій Ващенко. Він є донором крові, він здав її понад 100 літрів, є рекордсменом Житомирщини та заслуженим донором України. Пане Сергію, вітаю вас і вдячна, що ви сьогодні так знайшли час для нас. Ви здали понад 100 літрів крові. Скільки це донацій? Чи рахували ви їх? 200 з лишнім. Понад 200? Да. А в літрах крові не цікавилися, скільки? Можливо, обраховували цю цифру? У літрах воно йде десь 108. Чи 118. Скільки років ви є донором, розкажіть? З 92-го року. З 1992 року. 29, виходить, правильно порахувала. Як ви вперше здали кров? Це, певно, якась має бути така цікава історія, якщо ви продовжили це робити. Вперше я після армії працював на обувній фабриці на Мальованці і в умовах Хрещеного. Після аварії була операція і потрібна була здача крові. Тобто це лютий місяць 92-го року. Перетелефонували мені, сестричка перетелефонувала, що срочно треба в обласну лікарню приїхати три донора, по-моєму, чи чотири, я вже не пам'ятаю. Я з товаришами приїхали в обласну лікарню, і тоді я перший раз здав кров. Потім місяців півтора чи два знову попросили. Так я здавав, по-моєму, 4 роки. Кожних 2 місяці. Потім я приїжджав на станцію переливання, була ще Заропокровська пощорса. Потім мені пропонували, відкрився плазмаферез. І з 94-го, по-моєму, я перейшов, або 96-го вже, навіть не пам'ятаю, перейшов на плазмаферез. Тобто і плазма, і тромбоцити, і все, що потрібно було. Ну і так, йшли года. Ви сказали, що вас запрошували стати донором наступні рази. Розкажіть, як ця комунікація відбувається, як це організовано? Тоді, в той час, я познайомився зі своєю дружиною. Вона працювала на плазмаферезі, і коли потрібно було на лікарню там або тромбоцити, або плазма, нас говорили, ми приїжджали на плазмаферез і здавали. Можна було плазмаферез, можливо, здати кожні 2 тижні. Тобто на місяць можна 2 рази. Ну, як працював, не завжди раз в 2 тижні, ну, коли потрібно, там вже. Мені сподобалося те, що ви згадали про дружину. Тобто донорство, по суті, познайомило вас із вашою майбутньою дружиною тоді. Так. Да. Це вже потім, як я на плазмаферез перейшов. І це вже 23 роки. А вона теж донорка? І донорка, і працює на центрі крові. Тобто у вас, можна сказати, вся родина дотична до цієї історії? Ну так, да, і хлопці здаються. Ваші діти? Так. Да. Діти як діти, нормальні. Один зі мною разом зараз на захисті. Ми з першого дня пішли в тероборону. І по нинішній час ми стоїмо на захисті. Я також знаю, колеги говорили, що ви боронили Україну ще до початку повномасштабного вторгнення. Чи доводилось вам ставати кров для ваших побратимів, так, можливо? Два рази. В 16-му році. Вони зверталися, чи якось їхні родичі? Як це ні, було? Ми просто нам в медпункті сказали, що медсамбаті сказали, що треба. Хто хотів. У нас було там пару десятків хлопців, які ми здалися. Це було в Донецькій області. Чи були у вас такі історії, коли люди, які завдяки вашим донаціям, ну не знаю, отримували кров таку необхідну їм, так, дізнавалися, можливо, про вас і цікавилися, хто, ну, якби допоміг? Чи було у вас таке за ці 29 уже фактично років? Я спілкувався з батьками дітей з обласної дитячої лікарні, з багатьма, декілька років підряд. І бувало, що полегшення було, виписувались, потім півроку, рік дитина знову в онко. Спілкувались. Яким було це спілкування?
тяжко просто дивитися на цих дітей, які постійно мучаться, їхні болі. Але ж були і випадки, коли це допомагало, так, і діти одужували. Як одна дитина з Немірова, з Вінницької області, батьки, мабуть, років 3 або 4 для хлопчика здало. Довго з ними зустрічались, потім він вроді би як вилікувався. Він теж був онкохворий, як ви згадували? Так, він був, десь років йому було тоді 8-10, ну, відняти 20, зараз він вже взрослий. І, можливо, теж боронить Україну? Можливо. Чи знаєте ви про випадки, коли якісь люди дізнавались про вас, про ваш приклад, і це надихало їх теж ставати донорами, можливо? Так, да, мої друзі, які є донорами по цей час, тут, на центрі крові, познайомились. Як завжди, так, як ви запитуєте, як воно після здачі, як воно нормально. Ну, почалося з такого спілкування тут? Гаврилюк Саша. Вони Володя сьогодні, який з Олівська. Ну, я з ними спілкуюся з Гаврилюком Сашою ми і зараз на захисті вітчизни. Він теж ваш побратим? Так. Да. В 15-му разом пішли в АТО. І тут з першого дня теж разом. Наскільки є важливим у цей час тепер ставати кров? Зараз побільшало потреби, тому що багато побратимів. Хлопці, які по госпіталях лежать. Я знаю, наскільки, що, мабуть, що станція не тільки по області наш госпіталь. Тобто запити йдуть і на інші госпіталя, тобто на потребу бійцям, які поранені. Що б ви, можливо, порадили людям, які хочуть бути донорами, або не задумувались про це, або бояться? Що б ви їм могли сказати? Головне, щоб не боялись. Що ж, спасибі вам дуже. Я вдячна, що приділили сьогодні нам час. Особливо приємно спілкуватися з вами сьогодні у день, Всесвітній день донора. Та хочу нагадати нашим глядачам, що мене звати Олена Ваховська, і поруч зі мною Сергій Ващенко. Він є, власне, заслуженим донором України і рекордсменом Житомирської області.